Саме завдяки новим технологіям люди з фізичними вадами сьогодні почуваються би більш впевнено і інтегрованими у суспільство. І з одним з таких, американцем українського походження, Тедом Онеляком, наші кореспонденти познайомилися в одному з нічних клубів Вашингтона. Тед – сліпий музикант. Він співак і композитор, який не тільки сам пише музику, але й випускає власні диски. Професійне життя Теда, однак, починалося зовсім по-іншому. Його історію розповість Тетяна Ворожко. Коли Теду було 19 та він навчався в музичному училищі, лікарі поставили йому страшний діагноз – рідка хвороба очей, яка неминуче призведе до повної сліпоти. Я ніби намагався себе знищити. Я жив як рокери у той час. Ми мали свою групу та цілий день розважалися, бавилися кокаїном. Але у певний момент я зрозумів, що не хочу бути тією людиною, якою я був. Людиною, яка себе не поважає. Його зір швидко погіршився, а Тед так ніколи не бачив своїх родичів в Україні та й саму Україну, про яку так багато розповідали його батьки. Як тільки американців на початку 70-х з'явилася можливість поїхати до Радянського Союзу, Тед був одним з перших. Люди побоювалися говорити зі мною, тільки у дуже приватній атмосфері. Поїздка до України стала поштовхом в новій кар'єрі Теда. Він закінчив факультет східноєвропейських досліджень та згодом отримав роботу в Державному департаменті США. Але зір Теда ставав все гіршим та гіршим. І через 14 років служби він був змушений залишити роботу. Ще з молодого віку він відкладав гроші на цей випадок. Протягом останніх 6-7 років я займав важливу посаду у своїй сфері. Я проводив консультації для Міністерства оборони, внутрішньої безпеки. Я вважався експертом у своїй галузі. Перші пару років було дуже важко залишити все це, бути звичайною людиною, бути інвалідом. Його дружина Фабіола згадує, як важко її чоловікові було прийняти рішення про вихід на пенсію. Через його зір його робота ставала складнішою. Він переживав, що не може гарно працювати. Я йому сказала: «Знаєш що, будь щасливим. Я краще матиму щасливого чоловіка, ніж когось, хто працює через силу». Тед повернувся до своєї давньої пристрасті – музики. Він організував групу, почав виступати в нічних клубах Вашингтона, створив власний веб-сайт. Я почав радіти свободі. Раді, що я можу робити все, що хочу. Почати спочатку. Грати музику ночами, якщо забажаю. Він навчився системі Брейля, має спеціальний комп'ютер для сліпих та каже, що інколи дивується, наскільки розвинутими сьогодні є сучасні технології. Його комп'ютер навіть читає йому слова пісень. Джеммі – барабанщик групи Теда. Тед добре грає на саксофоні. Також він має дуже різноманітні навички. Наші музиканти вийшли з різних жанрів – блюз, джаз, рок. А вміння Теда працювати з різними жанрами нам дуже допомагає. Перед його виступом в одному з барів престижного району Адамс Морган ми запитали Теда Нуліка про те, чому він пише пісні. Він спробував відповісти українською. Я вже не бачу, я вже ходжу по вулицю з білою палкою. Мої страсті, злющує, злость у мене. Я перечищу з музикою. Тед каже, що 5 років тому він був змушений почати нове життя. Йому було добре за 40, він був абсолютно сліпим та безробітним. А тепер, стверджує він, йому важко згадати, коли ще в житті він був настільки щасливим, як сьогодні. Тетяна Ворожко, Руслан Петричко, Зорислав Байдюк, «Голос Америки».